Нещодавно у культурній столиці нашої країни, у Львові, відбувся фестиваль, баскетбольний фестиваль, у рамках якого відбувався також етап чемпіонату України Української стрітбольної ліги 3×3. І, власне, там серед учасників та серед призерів були і представники Хмельницького. І сьогодні, зокрема, з ними поговоримо про цей фестиваль, про ці змагання і про те, що ж це загалом за вид баскетболу такий 3×3. Ну і знайомимося із сьогоднішніми нашими гостями. Зустрічайте, це Анна Шликова, тренерка з баскетболу, та Олександр Бужанський, баскетболіст. Доброго ранку. Доброго ранку. Добре. Ну і перш за все, я то, до прикладу, я переглядав і матчі 3×3, які відбувалися нещодавно в Білорусі, так, там збірна України також була представлена, і більш-менш я вже зрозумів правила того, як це все відбувається. Зараз для тих, хто, можливо, не дивився жодного такого матчу, все ж таки баскетбол 3×3, так? Що це таке, як, чим воно відрізняється від стандартного, такого звичного для всіх баскетболу, і чому, власне, все більше прихильників у цього виду спорту з'являється у світі? Ну, в першу чергу, це є зараз олімпійський вид спорту. Угу. Тому він зараз популярніший, аніж баскетбол. Він грається 3×3. Тобто ми не бігаємо 5×5 на два кольця, ми граємо 3×3 на один кошик. Та, певне, все. Ну, я пам'ятаю, свого часу, коли розпочиналися ігри 3×3, то це було на звичайних баскетбольних майданчиках, просто половина так, цього майданчику було задіяно. Зараз навіть є майданчики, які спеціально для цього облаштовані, з одним кільцем, і глядачі довкола цього максимально близько сидять. Так, і ну, я так розумію, що обертів набирає у всьому світі. Так, набирає у всьому світі, тому що він трошки менший за часом, да? Ми граємо всього лише 10 хвилин до 21 очка, тому це не дивитись півтори години баскетбольний матч, а люди все-таки 10 хвилин – це набагато простіше. Ну і в Олександра є в руках нагороди, так давайте їх покажемо і нашим глядачам, і розповімо про них. Це перший титул, який ми здобули як чемпіонами 3×3. Ми в минулому сезоні трошки грали, і в цьому сезоні ми підійшли до цього більш так масштабніше. Ми участвували в нас в двох стрітболах. Вони зайняли перший раз третє місце, другий раз друге місце в U18. Ну, так, варто зазначити, що було U16 та U18. Так, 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 так. U16, в нас діти 2003-2004 року народження, вони 16 років, 15 років, тому їм 18 років трошки складніше, але це не означає, що вони не мають там вигравати. Ми майже дійшли до фіналу в Львові в U18, ми участвували в двох категоріях. Не вистачило нам трошечки зовсім, одну гру ми програли перед фіналом, але ну, сказується дуже багато факторів того, що була жара 32 градуси, це все на сонці біля оперного театру. Вони зіграли 12 ігор, а 12 ігор на такій жарі це за цілий день. Дня. Так, так, так. Ми приїхали зранку з поїзду, сіли в 4-й ранку, поки приїхали, поки там це все, і гра за грою, гра за грою. І, звісно ж, вони вже під вечір були такі трошки стомлені, і треба було вигравати, але, знову ж таки, це для нас урок. Ми маємо бути готові для всього, ми маємо витриваліші бути, ми маємо 15 ігор, значить 15 ігор, скільки скажуть, значить ми маємо мати силу бігати. Зараз до тебе буде запитання з приводу ось якраз цієї спеки і усіх інших складнощів. Все ж таки, в чому була головна складність? Тому що, ну, я розумію, що вже після матчів, після чемпіонату, так, якийсь аналіз проводиться там і на спеку, і на втому дається знижка. Але ось на той момент, коли ця гра відбувалася вже така передфінальна, так, що там відбувалося і як ви себе відчували в тому змаганні? І в чому складність була для вас, в першу чергу? Ну, в першу чергу складність була в тому, що ми, ну, були дуже втомлені, не могли встигати за нашими суперниками. А суперники зіграли менше матчів? Так, вони приймали участь тільки в одній категорії. Ага. А ми вдвох, тому не було складніше. Тому ноги вже просто палали, сонце.
Це було дуже складно. Ви коли туди їхали, ви розуміли, з ким в першу чергу доведеться змагатися і хто там основні фаворити? Чи є вже якісь там визнані фаворити у цій віковій категорії загалом в Україні? Просто є така штука, ми реєструємося на сайті і кожен придумує собі назву та, яка може бути. Ага, і ви не розумієте, хто там буде. Тобто ти собі заходиш, є на сайті... Тобто без прив'язки до міста, так? Ні, є. Просто деякі реєструються і в кого там, наприклад, созданий акаунт, вони там за очки спорять, то вони, в них є фотографія, є місце, є скільки років, а є команди, які там кожен раз міняють назву там, або реєструються наново на сайті, тому не завжди знаєш, з ким будеш грати. Але в U16 я вважаю, що в нас був суперник в фіналі, але в принципі ми не програли ні одної гри в цій категорії. Сказати, що було дуже важко, ну таке, 50 на 50. Зрозуміло. Але було дуже добре, бо якби ми виграли і там, але ми завжди в всіх турнірах, які ми приймали участь 3-3, ми завжди участвували в двох категоріях Men's і U18, тому що U16 було, от перший раз ми попали на турнір, де було U16. То вони звикли грати і там, але є пріоритети розставлені, да? Якби там було тільки U18 чоловіки, то ми розуміємо, що нам в пріоритеті U18. Так само було в Львові, якщо в нас є U18 і U16, в пріоритеті U16, тому що це наш вік, ми маємо там вигравати. І ось ми їдемо на суперфінал в Кам'янськое. Будемо... Тобто це найближчі змагання, до яких ви готуєтесь, правильно? Так, так, в цю суботу. Що ще попереду буде далі? Так, це останній тур. Оце було там, більше 30 турнірів було цього літа. І оце буде заключаючий турнір в Кам'янському, де зберуться всі, хто приймали участь, певне, ніть, ті, хто займали перші місця. Там вже буде також розсіяно по категоріям, і також може бути така ситуація складена, коли там вже в півфіналі, скажімо, будуть хлопці втомлені, чи ні, тут ми не маємо права участвувати в чоловічих, ми не зайняли перше місце ні в одній категорії Men's, тому... Тому U16? Ні, U18. U18 на це робиться акцент, так? Ще одне питання у мене є до Анни, як до тренерки. Розкажіть, якщо ось зараз наші глядачі дивляться нашу розмову, і, можливо, там батьки, у яких є діти, або так, зараз дивляться самі діти або ж підлітки, і вирішили, що їм би такий вид спорту теж би підійшов, і вони хотіли б ним займатися. Куди звертатися, де вас шукати, як відбувається заняття? Напряму до мене можна дзвонити, я залишу номер телефону, це не є проблема. Ми виставляємо, да, там, що ми набираємо дітей в Інстаграмі, Фейсбук, на обласній федерації Хмельницької області є всі дані. Звертайтесь, питань немає, ми тільки раді, взагалі... Вікові обмеження якісь є? З якого віку краще? На що звернути? Зараз я набираю 2011 рік. Тобто діти... Це 8-7 років. Другий, третій клас. Але є в мене і п'ятий клас, я набрала цього літа. В общем, солянка повна, да, але на 9 клас, звісно, це вже трошки пізнавато, але якщо хтось прийде, дійсно, в кого буде бажання, чому ні? Можливо, якийсь фанат, який там вдома сам займався. Так, сам на майданчику собі там бив м'яч, чому ні? Зараз інтернет – це штука така, все показано, все розказано, все дуже доступно. Тому є діти, яким це подобається, але просто не знають, куди прийти. Але я завжди welcome. Як говорять в багатьох видах спорту ігрових, що найбільші таланти, вони якраз в дворах знаходяться, так, і звідти приходять. Я про... перспективи, так? Тому що, знову-таки, говоримо про те, що це олімпійський вже вид спорту, так? І збірна України, вона існує. І ось якраз про перспективи цих хлопців, там, U16, U18, про перспективи їх потрапляння там, до збірної України. Як загалом формується ця збірна України? Тому що це навіть не така стандартна баскетбольна збірна, так? Коли там велика кількість людей, а це все ж таки 3-3. І найкращих відібрати, мені здається, ще важче у такому форматі. І чи є перспективи наших хмельницьких хлопців потрапити до такої української збірної, олімпійської, можливо, навіть? Я б дуже хотіла як тренер. І сказати, чи є перспектива, я бачу перспективу, тому що я бачу цих дітей з 4 класу, і я бачу, як вони виросли з самого маленького до більшого. І, звісно ж таки, дуже хотілося б цього. Яка процедура того всього, не знаю. Откровенно не знаю, нас нікого ще з хлопців не запрошували. Поки що не було розмови там з федерацією баскетболу України, не було, так. Не було, да. Але дуже хотілося б.
Ну і тоді до Олександра теж таке ж саме запитання. Своє спортивне майбутнє, яким бачите, ну і чи буде воно спортивним, чи це просто поки що там на рівні захоплень? Так, я бачу своє майбутнє гравцем баскетбольним, тому що це мій улюблений вид спорту, і я хочу получати від цього удовольствие всю свою життя. Тому, я хочу заробляти на цьому гроші і зв'язати з баскетболом це своє життя. Професійним гравцем стати, так? А ось якраз про потрапляння до національної збірної. Чи якось відстежуєш за тим, хто зараз в національній збірній, який шлях пройшов і, можливо, там його повторити? І чи є такою метою загалом потрапляння до національної? Так, а вже ж. Ну, попасти до національної збірної своєї країни – це також дуже значний крок у моїй кар'єрі буде, якщо я туди попаду. Ну, я думаю, з часом мені буде досить сил, щоб туди попасти. Ну, в нас є така традиція, насправді, мало хто про неї знає, але ми зазвичай зазначаємо, що якщо є якісь бажання, мета, і вони озвучені у нас тут на гостьовому диванчику, це зазвичай завжди справджується, так, тому що в нас тут були і переможці, там, голос України в майбутнє, там, і чемпіони різноманітних спортивних змагань, тому дуже сподіваємося на те, що дійсно ось ці плани і ці мрії здійсняться, і ми вже будемо вболівати на Олімпійських іграх, зокрема, за стрітбольну українську команду. І в складі команди 3x3 будемо бачити і представників Хмельниччини, і тебе, зокрема, можливо, також будемо за тебе вболювати. Ми вам дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. Бажаємо в суботу гарної гри, гарних ігор, так, і гарного турніру загалом. І, звичайно, перемоги. Будемо сподіватися, що вона там, власне, і відбудеться.